працівників акціонерного товариства «Гіпсовик», дозвольте вас привітати з наступаючими новорічними святами, з Різдвом Христовим. Також окремо хочеться поздоровити воїнів АТО, воїнів нашого гарнізону, побажати їм в слідуючому році і всім нам щастя, здоров'я, миру і процвітання. Завжди, кожен рік, людина і всі ми сподіваємося на краще. Тому і є бачення, побажання, що 2017 рік для нас стане новою відправною точкою для зростання. І, в принципі, декларується, що 2017 рік закладується зростання економіки, на що будемо сподіватися і в цьому плані проводити конкретну роботу, яка залежить від всіх нас, в тому числі. Всіх з Новим роком, з Різдвяними святами, щастя, здоров'я, миру, достатку.